Повернення зіркового гравця та нелегкий столичний вояж. Черкаські мавпи провели видовищний поєдинок із Київбаскетом. Команду Максима Міхельсона після тривалої перерви підсилив зірковий вихованець клубу мавп Олександр Кобець. Утім, це не допомогло черкастям привезти додому перемогу. Огляд матчу у викладі Вікторії Хамази. Початок матчу за киянами. Господарі виграють стартове вкидання та відкривають рахунок. На що підопічні Максима Міхельсона відповідають кількома вдалими атаками. Тріо Попова, Бєлікова та Райта виводить мав вперед на 7 очок. Перший період за черкащанами – 25-27. Однозначно не показали сьогодні кращого свого баскетболу. Може, 15 хвилин було непоганого змістовного, непоганої гри. Все інше 25 хвилин було мені як тренеру дуже незмістовно. Знаю, що можемо краще, і знаю, де проекспериментували. Другий період розпочинається з атак гостей. Завдяки Коніву та Сергієву мав мінімальний відрив у рахунку. Втім, ненадовго. Кияни вправно наздоганяють гостей, пробивають їхній захист та виходять вперед. Надалі на паркеті ігрові гойдалки. Перевага переходить від одного суперника до іншого. Втім, ривок Київбаскету перед великою перервою таки забезпечує господарям перевагу 56-46. Сьогодні починали гру добре, потім у другій чверті команда «Київбаскет» забила багато трьохочкових. У третій чверті, обговоривши все в роздягальні, почали грати добре, але гра у нас сьогодні була лише на 50%. У третьому періоді команда Максима Міхельсона намагається знайти протидію атакам киян. Черкасці викладаються на обох кінцях майданчику. Втім, наздогнати суперника й не вдається. «Київбаскет» вправно нівелює всі старання мавп чітким захистом та злагодженими атаками. Початок показав, що ми зібралися, знаємо, як грати і все робимо правильно. По нападу геть немає жодних коментарів. М'яч вчасно рухався і ми цілили. Але захист непевно, черкаси шалено бігли у нападі. І їхній напад залежить від наших рішень в нападі. На заключних хвилинах черкащанам таки вдається відродити інтригу. Все завдяки поверненню на паркет зіркового вихованця школи мавп Олександра Кобця у парі з Іваном Ткаченком. Черкасцям вдається скоротити різницю в рахунку лише до 4 балів за 36 секунд до завершення гри. Проте господарі таки встояли. 95-87 – перемога «Київбаскету». Десь трохи ми задихнулися в кінці другої чверті, тому що ігровий ритм є ігровий ритм. Зупинилися, дозволили «Київбаскету» наздогнати нас і вийти вперед. Знаєте, 87 очок забити мене влаштовує. Після виїзного турне черкаські мавпи повертаються додому. Свій найближчий матч команда Максима Міхельсона проведе 14 лютого у Палаці спорту «Будівельник». На паркет наші баскетболісти вийдуть проти Запоріжжя. Вікторія Хамаза, Віка Спорт.